Вітаю, друзі! Мене звати Владлен Мараєв. Ви на каналі «Історія без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на «Історію без міфів» і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наших нових відео. Хай квітне український YouTube! 14 жовтня – День захисників і захисниць України. Одне з найголовніших свят нашої держави. Особливо актуальне в умовах повномасштабної агресії Російської Федерації проти нашої батьківщини. Я вітаю всіх, хто захищає і захищав Україну від агресора. Бажаю якнайшвидшої перемоги над окупантом і миру. Це свято всіх чоловіків і жінок, всіх військовослужбовців і представників інших силових структур, партизанів і підпільників на тимчасово окупованій території України, громадян України і громадян інших держав, які зі зброєю в руках захищають нашу країну, її незалежність та її територіальну цілісність. Величезне прохання, дорогі друзі, просто зараз, незалежно від того, чи дивитеся ви нас в прямому ефірі, чи пізніше уже в записі цього стріму, величезне до вас, будь ласка, прохання, зробіть переказ на користь наших захисників, зробіть додатковий донат. Цим ви зробите власний внесок у нашу майбутню перемогу. Це можна зробити через перевірені волонтерські фонди та організації або адресно, якщо ви знаєте ті підрозділи, яким безпосередньо зараз потрібна ваша підтримка. Зокрема, просто зараз підтримка потрібна розвідувально-штурмовій роті добровольчого батальйону імені Джохара Дудаєва. Нещодавно під час успішного українського контрнаступу на Харківщині цей підрозділ втратив свій транспорт, тому він потребує нових автомобілів, а також теплого одягу для продовження військової кампанії взимку. Всі посилання є в описі цього відео, а бійці підрозділу записали відеозвернення спеціально для глядачів «Історії без міфів». Доброго дня. Ми розвідувально-штурмова група «АДА» в складі батальйону імені Джохара Дудаєва. Звертаємося до каналу «Історія без міфів». Ми давно слідкуємо за вашою творчістю і готові висловити вам глибоку подяку за ваш вклад в велику перемогу. Тому ми хочемо звернутися до вас за допомогою. В ході операції під Ізюмом любі недруги подарували нам два кулемети. І на даний момент ми потребуємо пікапи, оснащені спеціальними підставками для того, щоб ми могли більш ефективно знищувати наших ворогів. Сподіваємося на вашу підтримку та любов. Слава Україні! Героям слава! Наприкінці сьогоднішнього стріму, друзі, я традиційно відповім на ваші запитання з чату, але, як завжди, прохання, пишіть їх, будь ласка, після моєї розповіді, для того, щоб було зручніше їх побачити. Також зазначу, що цитати, які прозвучать сьогодні у випуску, зачитує наш друг і колега Нудний Пенс. Тому, будь ласка, підписуйтеся також і на його YouTube-канал. Ну, і ще один момент, зумовлений нашим сьогоденням. Ми не можемо гарантувати, що під час нашого стріму не зникне раптова електроенергія чи інтернет, тому завчасно просимо у вас вибачення за можливі технічні ускладнення. Рушаємо. Спочатку трохи про історію сьогоднішнього свята. День 14 жовтня поєднав у собі одразу чотири великі події. Це і християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці, це День українського козацтва. Це день заснування Української повстанської армії. До речі, сьогодні ювілей рівно 80 років від цієї події. І це сучасне свято – День захисників і захисниць України. Якщо згадати про свято Покрови Пресвятої Богородиці, то його витоки беруть початок десь із 9-10 століття орієнтовно і пов'язані з легендою, що стосується історії Візантії. Тоді під час однієї з облог Константинополя, столиці Візантійської імперії, нинішнє місто Стамбул в Туреччині. Чисельне вороже військо оточило місто, жителі його молилися про
те, щоб Бог дав їм перемогу, і в якийсь із моментів вони побачили видіння. Під баною храму з'явилася Божа Матір, яка накрила всіх вірян омофором, тобто своїм покровом. А на ранок, як виявилося, вороже військо охопило чума, і воно було змушене тікати. Ну, власне, такою є християнська легенда, але я хочу сказати, що подібна ж легенда існує також в Україні. В 1675 році, коли велике османсько-татарське військо оточило Почаївську лавру, так само віряни молилися, і відбулося подібне видіння і порятунок їх від цієї ворожої навали. Після того, як християнство було офіційно запроваджено князем Володимиром Великим на Русі в 988 році, на честь Богоматері почали зводити численні храми. Варто згадати, що найперший кам'яний храм на Русі – це знаменита Десятинна церква в Києві на Старокиївській горі, вона присвячувалася успінню Пресвятої Богородиці. Наприкінці доби середньовіччя, в 15 столітті, в Україні було закладено одну із перших покровських церков. Це храм, який розташований в селі Сутківці на Поділлі, Хмельницька область. Він має яскраво виражені оборонні риси, товсті стіни, вузькі вікна-бійниці. І це зовсім не дивно, тому що 15 століття, коли храм був заснований, потім 16, це якраз період активних татарських набігів, і храм розташовувався буквально на Кучманському шляху. Це був звичний маршрут нападів татар на Поділля і далі на захід України, тому церква використовувалася також для того, щоб місцеве населення могло врятуватися за її стінами і перечекати цю навалу. Безпосередньо історія українського війська пов'язана з Покровою з козацької доби, тобто кінець 15-го, кінець 18-го століття. Богородиця вважалася заступницею козаків в усіх військових походах, і свято Покрови після Великодня і Різдва вважалося третім зазначенням для козаків. Саме на Покрову відбувалася Козацька Рада, тобто найвищий орган влади на Січі, він скликався тричі на рік, тобто Різдво, Покрова і Великдень. Там переобирали кошового атамана, членів козацької старшини, відповідно, на дуже багатьох іконах козацької доби зображена Покрова. Під час Української революції 1917-21 років свято Покрови так само шанувалося. Варто зазначити, що до нього намагалися приурочити різноманітні військово-політичні події. Наприклад, з 16 по 20 жовтня, це за новим стилем, 1917 року в Чигирині, стародавній гетьманській столиці, було проведено з'їзд вільного козацтва. І на ньому почесним отаманом українського вільного козацтва було обрано Павла Скоропадського, на той момент генерала, майбутнього гетьмана України, наступному 1918-му він стане гетьманом української держави, і, звичайно, сам він був нащадок знаменитого гетьманського роду. Через рік, 16 жовтня 1918 року, сам Скоропадський, вже будучи гетьманом, в цей день підписав універсал про відновлення козацького стану в Україні. Минув ще один рік, і 14 жовтня 1919 року, це вже доба директорії Української Народної Республіки, в Кам'янці-Подільському, який тоді був тимчасовою столицею, директорія провела велике свято, на якому відбулася урочиста присяга, обітниця українських політиків, військових на вірність українському народові. В роки Другої світової війни, наприкінці 1942-го, на початку 43-го років, на Поліссі та Волині почалося формування Української повстанської армії з метою боротьби проти нацистських окупантів, проти польських військових формувань, які зазіхали на цю територію, проти радянських партизан, а пізніше і проти Червоної армії і сталінських органів держбезпеки, ну, по суті, сталінських каральних органів. Воїни УПА, що абсолютно не дивно, так само обрали свято Покрови, обрали Покрову за свою заступницю. І постановою Української головної визвольної ради від 30 травня 1947 року днем створення УПА проголошувалося саме 14 жовтня. Цю постанову потім підтвердив і наказ головного командира УПА Романа Шухевича,
від 14 жовтня 47-го року до 5-ї річниці заснування УПА. З тих часів офіційно вважалося, що історія Української повстанської армії бере початок саме від 14 жовтня 42-го року. Тож сьогодні, друзі, ювілейна дата, рівно 80 років. На нашому каналі є багато відео про різні аспекти історії УПА, а почати я би радив із розповіді професора Івана Патріляка, який на нашому каналі розповідає про те, як була створена УПА, з чого вона складалася, які бойові дії проводила, які були результати її визвольної боротьби. Радянська влада намагалася всіляко стерти із пам'яті людей 14 жовтня. Нав'язали 23 лютого як день Червоної армії і флоту, потім день Радянської армії. Ну і треба сказати, що така радянська традиція, вона виявилася дуже живучою, бо уже в пострадянській Україні після відновлення незалежності у нас було офіційно державне свято День захисника Вітчизни. Його запровадили за президентства Леоніда Кучми в 1999 році, і воно проіснувало аж до 2014-го, до початку російської агресії проти України. І тільки коли розпочалася російсько-українська війна, указом президента України від 14 жовтня 2014 року запроваджено державне свято День захисника України. Нещодавно, 14 липня 2021 року, Верховна Рада України перейменувала це свято на День захисників і захисниць України. Сьогодні доречно нагадати, що російсько-українська війна не почалася 24 лютого 2022 року. Вона триває уже 9-й рік поспіль. Просто до 24 лютого більшість українців навчилися жити так, буцімто війни і немає. Вона десь там далеко і практично нас не стосується. Але війна мала зачепити кожного, тому що Російська Федерація продемонструвала, що вона не відчепиться від України, допоки існує сама, або допоки існує той політичний режим, який є наразі на Росії. Російсько-українська війна почалася в лютому 2014 року із незаконної окупації, а потім і анексії Автономної Республіки Крим. Це була військова операція російських військ, і вона була зовсім не безкровна, як це стверджує російська пропаганда, тому що були вбиті військовослужбовці Збройних сил України, прапорщик Сергій Кокурін і майор Станіслав Карачевський. Були жертви під час цієї операції серед цивільного населення, зокрема, росіяни вбили кримсько-татарського активіста Решата Аметова. Але після відносно легкого захоплення Криму російське керівництво знахабніло і вирішило відірвати від України ще й Донбас. А якщо пощастить, то і набагато більші території. Тому з 6 квітня 2014 року розпочався другий етап цієї війни – війна на сході України. Розпочалося вторгнення російських спецслужб, військових. Насамперед, варто згадати відому диверсійну групу на чолі з Гіркіним Стрілковим, а також різноманітних так званих добровольців на кшталт російських козаків тощо, які намагалися збурити місцевих жителів, спровокувати антиукраїнські, проросійські виступи і відірвати від України якомога більше території. Більше про ті події, які розгорталися тоді на Донбасі, можна дізнатися з нашого відео, де розповідає Денис Казанський, як Україна втрачала Донбас. Нагадаю, що окрім того, що було проголошено так звані ДНР, ДНРи і ЛНРи, були ще й спроби проголосити Харківську, Київську, різноманітні інші народні республіки, вже не кажучи про проєкт так званої Новоросії, яку просували в 2014 році. Але, друзі, ми ж всі чудово розуміємо, що ніяких ДНРи та ЛНРи як самостійних політичних утворень не існувало. Це все просто були форми російської окупації українських територій. І це дуже добре засвідчили події 2022-го, коли існування так званих псевдореспублік ДНРи та ЛНРи стали Росії уже не потрібні, їх просто-напросто приєднали
оголосили, звісно, про їхнє приєднання до Російської Федерації. Тому уже з 2014 року Україна вела війну проти російського вторгнення, проти російської окупації і проти українських зрадників, які кликали до себе окупантів і прислужували їм в надії на те, що сюди прийде русський мір, або в божевільній надії на те, що історію можна повернути назад і 30 років зникнуть просто кудись, наче їх і не було, і відновиться Радянський Союз. Українській владі довелося навесні 2014-го оголосити про початок антитерористичної операції, яку 4 роки по тому переформатували в Операцію Об'єднаних Сил, скорочено ООС. Але, незважаючи на те, що стан 2014 року здобували чимало важливих перемог над російськими окупантами. Сьогодні в цьому стрімі ми згадаємо найважливіші, найяскравіші з них, які вплинули на перебіг російсько-української війни. А про перемоги наших предків в попередній історичній епохи можна теж дізнатися з нашого окремого відео «Перемоги над Московією», де ми розглянули ті битви, які відбувалися від пізнього середньовіччя до ХХ століття. Однією з найперших важливих перемог варто назвати протистояння в Маріуполі, яке відбувалося з квітня до червня 2014 року. Воно завершилося на користь українських силовиків і українських активістів. Тоді спроба проголосити так звану ДНР в Маріуполі зазнала цілковитого краху. Особливо запеклими бої в місті стали 9 травня, коли було повністю спалено будівлю місцевого управління внутрішніх справ. Але остаточно приазовське місто Маріуполь вдалося визволити 13 червня. І тоді в цій операції були задіяні переважно сили Національної гвардії України, спецпідрозділ Міністерства внутрішніх справ і спецбатальйони Азов і Дніпро. Повним крахом завершилася і спроба російських окупантів одразу захопити Донецький аеропорт 26 травня 2014 року. Основною ударною силою загарбників був батальйон «Восток», де служило чимало виходців із російського Кавказу, а також кадирівці і загін «Іскра», який сформували в Ростовській області із ветеранів російських силових структур – ФСБ, МВС, повітряно-десантних військ і армійських спецпризначенців. Але українські силовики діяли надзвичайно рішуче. З нашого боку в захисті аеропорту брали участь підрозділи сухопутних сил, головного управління розвідки, Нацгвардії України і повітряні сили, штурмовики Су-25 із 299-ї бригади тактичної авіації. Також застосовувалися гелікоптери Мі-24 і Мі-8. Ворог був повністю розгромлений і безладно втік у напрямку Донецька. При цьому підтверджено загибель щонайменше 33 громадян Російської Федерації, які брали участь в цій провальній для них операції. З нашого боку, на щастя, загиблих не було, але 3 осіб дістали поранення. Подальші бої за Донецький аеропорт тривали цілих 8 місяців до січня 2015 року. І хоча ворог зрештою захопив вщент зруйнований ДАБ, але ця оборона увійшла назавжди в історію України як прояв героїзму та мужності. Вона знайшла відображення в численних творах мистецтва, наприклад, роман Сергія Лайка «Аеропорт», поема Володимира Тимчука «Донецький аеропорт», художній фільм «Кіборги» Ахтема Сеїтаблаєва, документальний фільм «Добровольці Божої чети» Леоніда Кантера та Івана Яснія. Рекомендую до перегляду ці фільми і до прочитання ці твори. Влітку 2014 року найважливішим успіхом України стало визволення тимчасово окупованих Слов'янська, Краматорська і Артемівська, з 2016 місто називається Бахмут, це в Донецькій області, а також Рубіжного, Сєвєродонецька, Лисичанська в Луганській області. Ці міста з квітня-травня ще 2014-го перебували під контролем окупантів та їхніх поплічників. А визволення стало результатом наступальної операції, яку розпочали 1 липня після 10-денного одностороннього припинення вогню, яке оголосив
щойно обраний президент України Петро Порошенко. 5-7 липня визволили Слов'янськ-Краматорський Бахмут, а 20-24 липня – Рубіжне, Сєвєродонецьк і Лисичанськ. План полягав в тому, щоб відрізати противника від кордону і припинити постачання з території Росії. Але ці успіхи дуже сильно занепокоїли росіян, і вони почали дедалі активніше втягувати туди регулярні сили, почастішили масовані артилерійські обстріли українських силовиків з російської території, а потім і пряме вторгнення російських батальйонних тактичних груп. Це призвело до оточення в районі Іловайська і до підписання угоди, відомої під назвою «Мінськ-1». Однак ці міста, які були визволені влітку 2014-го, залишилися під українським контролем. І вже через 8 років, тільки під час повномасштабного вторгнення, в травні-липні 2022-го, росіянам вдалося тимчасово окупувати Рубіжне, Сєвєродонецьк і Лисичанськ, а зараз активні бої тривають поблизу міста Бахмут. В лютому 2015-го, незадовго до підписання «Мінську-2», українські захисники провели наступальну операцію, відому як «Широкинська». Мета була відсунути фронт якомога далі від Маріуполя, тому що перед цим, 24 січня, росіяни остаточно зірвали виконання «Мінську-1», активізували бойові дії. А лідер так званої ДНРи Захарченко, якого потім підірвуть в кафе «Сєпар» в Донецьку, заявив прямо про початок наступу на Маріуполь. Ворог обстріляв із реактивних систем залпового вогню мікрорайон «Східний», внаслідок чого загинуло 29 людей, із них двоє дітей. 10 лютого 2015-го розпочався український наступ на схід і північний схід від Маріуполя. При цьому головною ударною силою був полк «Азов» Національної гвардії України. Вдалося визволити Павлопіль, Комінтернове, з 2016-го село має назву Пікузи, Лебединське, Бердянське і увійти в Широкине. Таким чином лінію фронту відсунули на 10 кілометрів від найсхідніших околиць Маріуполя і приблизно на 20 кілометрів від центру міста. В подальшому, попри режим припинення вогню, періодично спалахували бої за Широкине, аж поки в лютому 2016 року ворог остаточно не полишив східні околиці цього селища. Минає 7 років, і 24 лютого 2022 розпочалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну одночасно з багатьох напрямків. Причому не тільки з території самої Росії, а з тимчасово окупованого Криму, а також із Білорусі через Чорнобильську зону відчуження. В Україні запровадили воєнний стан і комендантську годину. Метою росіян було за лічені дні захопити Київ, для того, щоб паралізувати управління державою, примусити Збройні Сили України до капітуляції. Проте рашистські окупанти повністю облажалися в своїй оцінці спроможності українського народу до опору. Ворог регулярно засилав свої ДРГ на територію Київ, на територію Києва. Але всі ці розвідувальні диверсійні групи, вони були знищені Збройними силами, Національною гвардією, поліцією, силами територіальної оборони. Найбільші сутички в столиці України відбулися на Оболоні, Куренівці, на проспекті Перемоги, в районі ТЕЦ-6 на лівому березі. Крім того, протягом лютого-березня ворог постійно обстрілював місто ракетами і реактивними системами залпового вогню. Варварських руйнувань зазнало дуже багато житлових будинків. 1 березня росіяни поцілили в телевізійну вежу, найвищу споруду України. 20 березня ракетами поцілили торгівельно-розважальний центр «Ретровіль» на Виноградарі, завдавши тяжких втрат мирному населенню. Запеклі бої відбувалися на підступах до Києва, Ірпінь, Буча, Ворзель, Броварський напрямок. На тимчасово окупованих територіях росіяни здійснювали численні злочини, трагедію того, що сталося в Бучі, всі ми дуже добре знаємо. Тільки на Київщині виявлено близько 1500
убитих мирних жителів російськими окупантами. Проте, незважаючи на свою зухвалу операцію, росіянам абсолютно не вдалося досягти своєї мети. Їм не вдалося оточити Київ, відрізати його від шляхів сполучення. Росіяни зазнали тяжких втрат в техніці та в живій силі. І наприкінці березня 2022-го були змушені тікати з півночі України. До 3 квітня українські сили оборони повністю визволили Київську область. Також було очищено від ворога тимчасово окуповані райони Чернігівської та Сумської областей, які також надзвичайно сильно постраждали внаслідок російських терористичних ударів і під час окупації. Російський план блискавичної війни зазнав повного невідворотного краху, і після цього ворог зосередив свої зусилля на тому, щоб спробувати загарбати схід і південь України. На перші тижні вторгнення росіяни досягли найбільших успіхів саме на півдні. Їм там удалося частково, значною частиною, загарбати Херсонську область, частину Запорізької, вийти навіть на правий берег Дніпра, захопити Херсон і просунутися трохи в Миколаївську область. Зокрема, вони захопили військовий аеродром і аеропорт Чорнобаївка поблизу Херсона, і там розташували свою техніку. Але в період з кінця лютого до серпня 2022 року Збройні Сили України з допомогою безпілотників «Байрактар» і реактивних систем залпового вогню завдали, за різними даними, від 26 до 39 ударів по Чорнобаївці. Достеменно порахувати кількість знищеної там ворожої техніки, складів боєприпасів і живої сили нереально. Та й чи стане це можливим зробити після війни, невідомо. Але за даними українських засобів масової інформації, 18 березня під час однієї з таких атак було вбито командувача 8-ї російської армії генерал-лейтенанта Андрія Мордвічева, а 24 березня командувача 49-ї армії генерал-лейтенанта Якова Рязанцева. Звісно, що росіяни не визнали таких втрат, у них же завжди потерь нет. Тому доля генералів залишається нез'ясованою, не будемо однозначно стверджувати, що їх убито. Росіяни, навіть намагаючись якось реабілітуватися і нівелювати цю інформацію, потім опублікували відео із Мордвічевим і Кадировим, буцімто вони живі в Маріуполі, але дати, коли це відео було знято, немає. Тому, поки триває війна, інформація не є 100% підтвердженою. Вранці 24 березня Збройні Сили України атакували порт Бердянськ на Азовському морі, який росіяни використовували як логістичний центр, зокрема для облоги Маріуполя. При цьому пішов на дно великий десантний корабель «Саратов». Його повна водотонажність становить 4650 тонн, а це, до речі, більше, ніж у флагмана ВМС України «Гетьман Сагайдачний», який довелося притопити в Миколаївському порту. Крім того, крім «Саратова», пошкоджень зазнали великі десантні кораблі «Новочеркаськ» і «Цезарь Куніков». Тут можна згадати, що Куніков брав участь в російській агресії проти Грузії влітку 2008-го. Командир Кунікова, станом на 22-й рік, капітан другого рангу Олександр Чірва, 18 квітня 2022-го був похований в Севастополі. Незрозуміло, чи він загинув тоді під час атаки на Бердянськ, чи помер від отриманих поранень, чи пізніше загинув в якомусь бою, але факт є фактом. Росіяни визнали його загибель і поховання в Севастополі. На Новочеркаську росіяни визнали загибель 3 моряків, а на затопленому Саратові тільки одного. Але всі ми прекрасно знаємо, що росіяни брешуть на кожному кроці. Тому втрати майже, напевно, були значно більшими. Одним із найяскравіших успіхів, які мали величезний медійний резонанс, стало знищення українськими протикорабельними ракетами «Нептун» флагмана російського Чорноморського флоту ракетного крейсера «Москва». Це відбулося 13-14 квітня. А також визволення острова Зміїний в Чорному морі, що відбулося на початку липня.
Але зараз, друзі, я не буду детально зупинятися на цих подіях, тому пропоную вам звернутися до стрімів, де ми вже це ретельно проговорили. Зокрема, це стрім про Москву і про історію острова Зміїний. Шановні друзі, найкращий спосіб допомогти історії без міфів створювати для вас нові відео – це Patreon. З допомогою Патреону ви можете отримувати ранній доступ до нових випусків, а також голосувати за вибір тем на наступний місяць. Наразі триває голосування за вибір теми листопада. Підтримати наш канал можна з допомогою переказу на картку Приватбанку, Монобанку, PayPal або з допомогою кнопки «Спонсорувати» безпосередньо на YouTube. Реквізити та посилання є в описі цього відео. 9 серпня 2022 року раптова бавовна сталася на авіабазі Саки в тимчасово окупованому Криму. Це місце постійного базування 43-го морського штурмового авіаційного полку Чорноморського флоту ВМФ РФ. При цьому Міністерство оборони Росії, звичайно, заявило, що причина – це детонація авіаційних боєприпасів. І знову ж таки, жодних потерь нет. Але наступного дня, 10 серпня, нідерландська дослідницька група Oryx на основі супутникових знімків підтвердила знищення 10 російських літаків – 6 Су-24, 4 Су-30М і пошкодження одного Су-24. Вірогідно, це були найбільші втрати російської бойової авіації, одномоментні втрати, з часу Другої світової війни. Минув місяць і 7 вересня 2022 головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний і перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони і розвідки генерал-лейтенант Михайло Забродський опублікували статтю, яка має назву «Перспективи забезпечення воєнної кампанії 2023 року. Український погляд». І там вони зазначили, що Збройні сили України тоді, 9 серпня, завдали по аеродрому ракетний удар. Зацитую. Завдяки віддаленому характеру війни, громадяни РФ не так болісно сприймають втрати, невдачі, а головне – вартість цієї війни в усіх її розуміннях. У поточному році успішними є зусилля Збройних сил України з фізичного перенесення бойових дій на тимчасово окуповану територію Автономної Республіки Крим. Йдеться про серію успішних ракетних ударів по кримським авіабазам противника, перш за все, по аеродрому Саки. Завдання Збройних сил України на 2023 рік – зробити для росіян та в інших окупованих територіях ці відчуття гострішими, природнішими і цілком відчутними, попри значну відстань до цілей. За нагоди рекомендую ознайомитися з повним варіантом цієї статті. Вона вперше була оприлюднена 7 вересня на сайті «Укрінформ», а пізніше поширена дуже багатьма нашими інформаційними ресурсами. Протягом липня і серпня почастішили удари по російським складам боєприпасів в тимчасово окупованій Новій Каховці Херсонської області. А з 19 липня розпочалися періодичні удари із реактивних систем залпового вогню «Хаймарс» по Антонівському мосту через Дніпро в Херсоні для того, щоб ускладнити постачання угруповання окупантів на правому березі Дніпра. Наступ українських сил розпочався 29 серпня. Але особливо активізувалися наступальні дії 2 жовтня, уже після того, як в Кремлі оголосили про анексію Херсонської області України. 13 жовтня голова Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич повідомив, що за підтвердженими даними на Херсонщині від російських загарбників визволено 75 населених пунктів, із них за жовтень 29. Щодо стану інфраструктури на деокупованих територіях, то Янушевич назвав ситуацію жахливою. Дуже багато зруйнованих будинків, шкіл, лікарень, дитсадків, зруйновані лінії електропередач, трансформаторні підстанції, газопроводи, водопроводи, котельні. За його словами, станом на 24 лютого на оцій території, яка нині деокупована, проживало
19 тисяч мешканців, а нині після визволення залишилося всього-навсього 7 тисяч, тобто майже втричі менше. Основний удар Збройні сили України завдали 6 вересня в Харківській області. Було визволено Балаклію, Куп'янськ, Вовчанськ, Ізюм. Українські війська перейшли річки Оскіл і Сіверський Донець. Практично вся Харківська область була очищена від окупантів. Фронт суттєво відсунули від Харкова. Лише за 5 днів вдалося визволити територію площею понад 8 тисяч квадратних кілометрів. Ну, для порівняння, це приблизно як територія острова Крит або Кіпр. Видання Forbes підрахувало, що в проміжку всього за 5 днів з 6 по 11 вересня Збройні сили України знищили 590 одиниць російської техніки на загальну суму 673 мільйони доларів США. Втрати противника становили 86 танків та 158 бойових броньованих машин, 106 артилерійських систем, 159 автомобілів, 6 літаків, 7 гелікоптерів, 6 систем протиповітряної оборони, 62 одиниці іншої техніки. Але не тільки знищена техніка. 129 одиниць техніки на суму 104 мільйони доларів наші військові захопили і тепер можуть використовувати проти російських окупантів. В розвиток цього наступу вдалося визволити Святогірськ і Святогірську Лавру, це вже в Донецькій області. 1 жовтня наші захисники змогли визволити місто Лиман. Збройні сили України вступили на терени Луганської області, яку окупанти ще з 3 липня оголосили повністю контрольованою. Наразі наші захисники вийшли на підступи до Северодонецько-Лисичанської агломерації, а визволення Лиману створює можливості також для подальшого просування на місто Сватове Луганської області. Я хочу зацитувати відомого військового історика, кандидата історичних наук Романа Пономаренка, який на нашому каналі уже неодноразово виступав, розповідав про історію дивізії військ СС «Галичина» і про формування українських націоналістів «Нахтігаль» і «Роланд» під час Другої світової війни. Пан Пономаренко в коментарі «Укрінформу» 17 вересня провів аналогію між українським контрнаступом на Сході і подіями громадянської війни США. Те, що зробили ЗСУ на Харківщині, особисто я порівняв би з кампанією генерала Конфедерації Томаса Джексона у долині Шенандоа навесні 1862 року. Це зразкова кампанія, яку вивчають у воєнних академіях всього світу. Невеликими силами, завдяки вмілому маневруванню, Джексон тоді виграв низку битв, розбив федеральну армію загальною чисельністю 60 тисяч осіб, сам маючи 17 тисяч, і звільнивши долину Шенандоа. Наразі активні бойові дії тривають як на Сході, так і на півдні України. Наша країна вразила весь світ, адже на організований спротив більшість аналітиків давали нам кілька днів, максимум кілька тижнів. Наразі уже 8-й місяць триває боротьба із повномасштабним вторгненням Росії, і, як ми бачимо, триває вона успішно. Збройні сили України та інші наші силові структури принизили і продовжують щодня, щогодини принижувати так звану другу армію світу, завдаючи їй поразок і дуже тяжких втрат. Крім того, ця війна продемонструвала справжнє обличчя Російської Федерації – абсолютно озвірілої, скаженої країни, яка влаштовує геноцид, яка повністю зневажає міжнародне право і яка погрожує всьому людству смертю від ядерної зброї. Тому дуже справедливо 13 жовтня 2022 року Парламентська асамблея Ради Європи визнала Російську Федерацію терористичним режимом. Але, дорогі друзі, я рішуче вас застерігаю від надмірного захоплення успіхами і від шапкозакидницьких настроїв. Ворог дуже сильний. Його ресурси, можливості в кілька разів перевищують наші. Пропаганда ворога повністю демонізує Україну,
і працює на те, щоб підготувати своїх громадян до війни тривалої, війни на виснаження, війни на ресурси, хоч би скільки вона не тривала, хоч би і кілька років. Так пропаганда обробляє росіян. Тоді як повномасштабне вторгнення Росії різко змінило життя кожного українця, більшість росіян до 21 вересня, коли Путін оголосив про мобілізацію, в основному не відчували на собі негативного впливу цієї війни. Спостерігали за нею з позицій диванних критиків та диванних патріотів. Тепер ситуація потроху змінюється, і дуже багато росіян вже не почувають себе настільки ж тепло, сухо і комфортно. А політичні та бізнесові еліти і поготів. 13 жовтня видання The Washington Post опублікувало розмову з кількома високопосадовцями Росії і представниками бізнес-структур про настрої, які панують в їхньому суспільстві. Цікавий матеріал. Причому російські чиновники і бізнесмени спілкувалися на засадах анонімності, боячись, що про них можуть дізнатися. Наведу кілька промовистих цитат. Ніхто не задоволений статусом кво. Зрозуміло, що військової чи політичної перемоги не буде, але й програш неможливий. Це перетворюється на ситуацію в шахах, відому як цугцванг, коли кожен крок гірший за наступний, але неможливо не рухатися. Навіть якщо ціни на енергоносії залишаться на тому ж рівні, Путін думає, що Європа опиниться в кризі і не матиме часу на Україну. Це все ще війна на виснаження, поки одна сторона не зможе продовжувати війну. Ми почали входити в революційну ситуацію. Всі чекають чогось іншого, ніж те, що відбувається зараз. Іншого керівництва, іншої війни. Яструби хочуть більш жорстких дій. Голуби взагалі не хочуть війни. Назріває час для зміни політичної системи. Але як це буде, я не знаю. Нещодавні масовані ракетні удари по Україні, по об'єктам інфраструктури і просто по житловим будинкам засвідчили, що Росія не зупиниться ні перед чим. Ворог реально сподівається, що залишивши нас без світла, опалення, води, газу чи інтернету, можна примусити українців до капітуляції на російських умовах. Цього не буде. Ми маємо бути готові. Абсолютно готові до всіх труднощів і всіх негараздів, і стійко їх переносити. Пам'ятаємо, друзі, що військовим на фронті значно складніше. Тому відповідь цивільного населення на ракетно-дроновий терор російських окупантів може бути тільки одна – ще більше підтримки фронту, ще більше допомоги нашим захисникам. Повторю, друзі, своє прохання. Просто зараз, неважливо, чи ви дивитеся нас онлайн – чи в записі. Зробіть додатковий незапланований переказ на користь наших захисників. Це буде і найкращим привітанням, і вашим внеском в загальний успіх. Через перевірені волонтерські організації або адресно, якщо маєте кому допомогти. Зробіть це, і це буде ваш внесок в нашу майбутню перемогу. А тепер, друзі, я відповім на ваші запитання із чату. Дуже багато привітань із Днем захисників і захисниць України. Дорогі друзі, я повторюся, це одне з найголовніших свят в сучасних умовах, тому якщо у вас є знайомі, хто зараз зі зброєю в руках бореться проти російських окупантів, обов'язково привітайте їх із цим святом. Електронні історії запитує, як можна зараз допомогти народам та етносам, що поневолені Москвою, готуватися до визволення та побудови національних держав? Це питання часто зараз обговорюється, часто виринає в обговореннях. Я переконаний, що ми маємо використовувати абсолютно всі канали зв'язку, в тому числі працювати із місцевими елітами в Росії, які не задоволені центральною владою. Вони можуть бути потенційно ворожі Україні наразі, але маємо використовувати їхнє незадоволення панівним режимом. Все, що йде
на зле ворогу іде нам на користь. Тому майбутнє Росії визначене. Вона обов'язково розпадеться, як розпалася будь-яка імперія в історії. Від нас залежить, наскільки швидко це може статися. Світлана Петриченко запитує, як називається книга, яка стоїть ліворуч від вас? Ця книга називається «Вклоняємося до земно українському солдату». Книга випущена редакцією газети «Народна армія». Вона містить багато інтерв'ю із нашими захисниками, 2014-му ще записані під час проведення АТО на сході України. Дуже багато особистих історій. Історії про те, як люди воювали, як, власне кажучи, є історії про те, як війна допомогла їм облаштувати особисте життя, хтось зустрів своє кохання на війні, про людей, які дійсно є героями сучасної доби і цієї російсько-української війни. Андрій Якимів, чи є у вас в планах зняти відео на тему Кирило-Мефодіївського братства? Так, є в планах таке відео. Ми навіть в одному з випусків пропонували таку тему в подальшому. Щоправда, тоді, здається, не набрали потрібну кількість вподобайок, але, безперечно, в подальшому така тема може бути в нас розглянута. Ден Ром. На відео про іраксько-іранську війну вже 20 тисяч подобайок, коли наступна частина. Справді, друзі, буквально позавчора, в середу, ми випустили новий випуск про Іран-Іракську війну 80-х, де запропонували 20 тисяч подобайок за місяць, і ми підготуємо випуск про операцію «Буря в пустелі». Війна в Перській затоці 91-го року. Але за дві доби всього-навсього вже набрано 20 тисяч подобайок, тому ми обов'язково підготуємо цю тему. Очевидно, в листопаді або в грудні, але обов'язково це зробимо. Ігор Калиняк. Скажіть, будь ласка, чи плануєте проводити серію ефірів про сусідів України в Другій світовій? Так, у нас вже був стрім про Румунію в Другій світовій. І, вочевидь, ми будемо це продовжувати. В планах Угорщина, Фінляндія, очевидно, Болгарія і інші країни – участь яких у війні менш відома, ніж досить популярні теми, як Німеччина, Японія та інші країни. Тому так, і ми бачимо, що є реальний глядацький інтерес до цієї теми, до теми наших сусідів, тому що, на жаль, так склалося, що в Україні про наших безпосередніх сусідів, ну, можливо, за винятком росіян, знають в основному так небагато. І ці прогалини, безперечно, треба заповнювати. Антоніо Віва, чи відомий вам історик Алфьоров? Як оцінюєте його професіоналізм? Звичайно. Олександр Алфьоров, наш колега і друг, ми вже запрошували його до нас у гості, і в квітні на «Історію без міфів» вийшов випуск з Олександром Алфьоровим про історію українських гербів. Алфьоров – прекрасний історик, і я завжди рекомендую підписуватися на його канал, який так і називається «Олександр Алфьоров». Можна сказати, що ми, колеги, дружимо каналами, розвиваємо спільними зусиллями український YouTube, український інтелектуальний продукт. Тому Алфьоров, безумовно, ми ще будемо Олександра запрошувати на нові теми, на нові випуски на «Історію без міфів». Нікіта Остапчук, ви можете зробити відео про Михайла Грушевського? Ми вже його зробили, ще торік у жовтні. Оксана Юркова на нашому каналі розповіла про Михайла Грушевського детально. Є такий випуск, там дуже цікаві факти наведені, зокрема про те, чи був Грушевський заможною людиною, як складалося його сімейне життя, чи справді він експлуатував постійно своїх учнів і наживався за їхній рахунок. Грушевський як політик, Грушевський в часи радянської України, чому він повернувся з еміграції, як склалися останні роки його життя, як склалася доля його рідних. Все це є у випуску, де розповідає Оксана Юркова.
Таск запитує, коли відео про Україно-Донські відносини? Буде таке відео, дуже сподіваюся, тим більше, що ця тема була моєї кандидатської дисертації. Можливо, на певний період актуальність її дещо знизилася, були більш важливі актуальні теми протягом цього року, але я переконаний, що до неї обов'язково дійде черга. Зенек Квятковський, наш постійний глядач із Польщі, запитує, чи буде відео про польську армію Крайову та її відносини з українцями. Дуже хороша тема, дуже важлива і, безперечно, на неї треба запросити спеціаліста в цій темі. Наприклад, Івана Казимировича Патриляка. Тому що ми багато знаємо про боротьбу УПА проти Радянського Союзу, проти нацистів, а от про польсько-українські взаємини, які не завжди були ворожими з армією Крайовою, були спроби домовитися, відомо менше. Людмила Сагайдак. Зараз вийшов в Ютуб лекції Тімоті Снайдера по історії України. Так, на Ютуб-каналі Єлю. Чи будете ви від каналу надавати рецензії або обговорювати ці лекції? Наразі такого не плануємо, але хочу сказати, що теж наші колеги з каналу Хмаринка Science зробили український переклад лекції Тімоті Снайдера. І ми інформували про це наших глядачів, публікували посилання на це відео. Воно є в постах на нашому каналі, тому можете перейти або ще краще підпишіться на канал Хмаринка Science. Це український канал, присвячений загальнонауковим питанням. І перегляньте український переклад лекції Тімоті Снайдера. Це дуже цікаво, дуже пізнавально, і Снайдер – один із найдосвідченіших істориків, які цікавляться тематикою України. RAR4K запитує, коли буде відео про В'єтнамську війну. Ну, давайте ми спочатку зробимо про війну в Перській Затоці, як обіцяли. А далі вже буде і в'єтнамська, і корейська, і багато інших воєн часів Холодної війни. Тюрін Сергій, чому АТО перейменували в ООС? Це питання більше, звісно, до наших політиків і силовиків, але, на мою думку, антитерористична операція не може тривати цілих 4 роки чи більше. Відбулося це перейменування 30 квітня 2018 року. На той момент вона вже тривала понад 4 роки. І абсолютно очевидним було, що невідомо, коли завершиться. В суспільстві існувала досить серйозна критика назви цієї війни АТО. Мовляв, це не війна, а якась просто операція проти терористів, тоді як всі розуміли, що це війна з Росією. І перейменували на операцію об'єднаних сил, тому що в ній беруть участь не тільки Збройні сили, а й Нацгвардія, СБУ, поліція, інші українські силові структури. RAR4K, дякую за відео про Фолклендську війну. Так, це класна тема і я особисто дуже хотів її зняти. Трапилась така нагода 40 років від конфлікту, тому в червні ми випустили відео про Фолкленди. Хто ще не бачив, рекомендую переглянути. Там багато історичної хроніки тих часів. Конфлікт між Британією та Аргентиною за Фолклендські острови в Південній Атлантиці. Чумовий запитує, чи будуть відео про чеченські війни? Уже було в березні. До речі, найперший наш стрім, випущений в умовах повномасштабного вторгнення Росії, він був присвячений саме чеченським війнам і Республіці Ічкерія. Таск запитує, чи можна відносити війни, в яких брала участь Річ Посполита, до бойової слави України?
Ну, питання, да, дуже дискусійне. І коли ми випустили відео з Наталею Старченко про Річ Посполиту, була реакція дещо полярна. Очевидно, що для значної частини нашого суспільства Річ Посполита досі сприймається як не своя держава, як ворожа держава. Тому, безперечно, тема потребує подальшого проговорення і дослідження. Але однозначно можна сказати ось що. Дуже багато українців, русинів, тоді їх називали так переважно, воювали в армії Речі Посполити, в тому числі православних. Вони, ну як шляхта, так і козаки, козаки так само брали участь масово, постійно у війнах на боці Речі Посполитої. Так? До Хмельниччини та й після неї теж козацтво, принаймні частина його, воювало на боці Речі Посполитої. Тому значною мірою українці були співтворцями цієї держави. Тому такі перемоги, як, наприклад, битва при Клушино, це на Смоленщині в липні 1610 року, коли була розгромлена московська армія, а потім взято Москву, безперечно, на мою думку, слід зараховувати до нашої спільної бойової слави. Спільної для України, для Білорусі, для Литви, для Польщі. Такими сторінками можна пишатись, однозначно. Наш глядач і спонсор Хаблі запитує, що таке Візантійщина. Ну, взагалі, Візантія як держава була специфічним поєднанням східної та західної цивілізації. А сама по собі Візантійщина зазвичай вважається як така хитра візантійська політика, двозначна, двулика, дуже складна, заснована на потужних інтригах, на зв'язках з багатьма різними акторами історичних подій. Як приклад візантійської типової політики, раніше часто називали ту історію, коли візантійці буцімто намовили печенігів атакувати Святослава, коли він повертався після війни із Візантією додому. Річ у тім, що достеменних підтверджень такого факту, що вони їх намовили, не існує. Це лише припущення. Але така політика, зазвичай, під словом Візантійщина, мається на увазі, яка підступна достатньо. Да? Коли в обличчя можуть казати одне, за спиною робити абсолютно інше. Дружити і тут же домовлятися проти. Ну, типу такого щось. Рожевий апельсин. Чи буде така ж атмосфера в російському суспільстві після смерті Путіна, як це було в 53-му? Друзі, ну, будь-які питання про майбутнє не можуть мати якоїсь правильної чи однозначної відповіді. Тому що історики майбутнім не займаються. Історики займаються минулим. Передбачати майбутнє історики не можуть. Це неправда, коли кажуть, буцімто завдання історії – спрогнозувати майбутнє. Але є тенденція певна, історична. Вона полягає в тому, що на Росії, як правило, править диктатор. Тиран, диктатор, абсолютний монарх, залежно від епохи, по-різному. Якщо він править довго, а Путін вже править довго, практично чверть століття. Період Медведєва – це фактично все одно період Путіна, ми ж всі розуміємо. Після його смерті, чи загибелі, чи вбивства, зазвичай там відбувається підкилимна боротьба за владу. В 53-му вона відбувалася. Берія, Маленков, Хрущов, Булганін, потім виступ так званої антипартійної групи, які були насправді переконаними сталіністами, Молотов, Каганович і Маленков. Тобто ця боротьба тривала з 53-го фактично до 57-го року, коли Хрущов остаточно подолав цю внутрішню опозицію. Щоправда, для населення вона проходила практично непомітно. Але буває так, що ця боротьба спалахує так, що захоплює всю країну. Яскравий приклад – це смутні часи на Московії, коли помер Іван Грозний, потім його син Фьодор Іоаннович.
І династія накрилася мідним тазом, як то кажуть. Урвалася династія, не було нащадків, і почалося. Голод, міжособиця, внутрішня війна, вторгнення поляків, шведів, українських козаків, поява різних самозванців. Досі ми не можемо на 100% точно стверджувати, чи вже Дмитрій він був самозванцем, чи, можливо, це дійсно був все-таки Дмитро Іоанович, який зміг вижити, син Івана Грозного. Найімовірніше в історіографії вважається, що все-таки самозванець. Тому так, після тривалого стабільного правління диктатора, сильної руки, на Росії відбуваються розборки внутрішні. Зазвичай це період послаблення країни. Але питання в тому, як довго це триватиме, наскільки масштабними будуть ці розборки і чим вони врешті-решт завершаться. Олександр Петрик. Чи буде відео про розпад Чехословаччини в 89-93 роках? Сподіваюсь, що буде. Друзі, я стараюсь записувати всі ваші чудові ідеї із чатів, із коментарів, в списочок майбутніх тем, і поступово ми будемо їх розглядати. Сергій Малінчик. Чи буде відео про наших відважних воїнів УПА? Є у нас таке відео і не одне. Сьогодні у стрімі рекомендував я розповідь Івана Патриляка. Є у нас відео з Аліною Понепаляк про жінок в українській повстанській армії. Є відео з Ігорем Бігуном про іноземців в українській повстанській армії, тому що там служили далеко не тільки етнічні українці, були євреї, були німці, були поляки навіть, були росіяни, були казахи, татари, представники дуже багатьох націй. Тому зайдіть, будь ласка, на нашому каналі в списки відтворення, там наші ролики, вони, так скажемо, розфасовані по тематиці. Є в тому числі список відтворення під назвою «Друга світова війна, 39-45». Всі ролики по історії УПА, вони є в цьому списку відтворення. Ігор запитує, було б дуже цікаво подивитися ще випуски про ВКЛ, Велике князівство Литовське. Друзі, це супер тема. Це бомбезна тема, насправді, я дуже хочу зробити щось про це, але, вочевидь, розповідатиму не я, тому що потрібен фахівець, реально, який глибинно займається цією тематикою. Є такі люди в Україні, і мені вони відомі, тому будемо старатися їх запросити. Тема вкрай цікава. У нас в школах дуже часто ВКЛ так якось проходить там дуже швидко і непомітно, мовляв, Київська Русь, чи просто Русь, так, правильніше, а потім бац, і Річ Посполита, і козацтво. Оцей литовсько-руський період, коли фактично середньовічна руська державність, вона перетікає в литовсько-руську, якось мало відомий. Насправді в Україні фахівців з цього періоду небагато. Їх, можливо, серйозних, таких надпотужних, на пальцях однієї руки можна перерахувати. Вони є в університеті Шевченка, вони є в Києво-Могилянській академії. Будемо старатись запрошувати їх. Рожевий апельсин. Як ставитись до перейменування Дніпропетровської та Кіровоградської областей? Ну, як можна ставитися? Це необхідно зробити, от і все. Але для цього просто потрібні зміни в Конституції України, адже ці області, всі, власне, наші адміністративні одиниці, вони прописані в Конституції. І для того, аби їх перейменувати, потрібно відповідні зміни до статті Конституції. Наразі цього не зроблено. Але однозначно, що Кіровоградська область і Дніпропетровська не мають так називатись, тому що обласні центри вже давно перейменовані, ще в 2016-му. Самі ці назви чисто радянські, бо більше сталіністські. Кіров, більшовицький діяч 20-30-х років, Дніпропетровськ, Петровський, так само діяч сталінської когорти, який дивом пережив масові репресії, більшість його колег тоді просто розстріляли в 30-ті, Петровський примудрився дожити, якщо не помиляюсь, до 59-го. Тому мають бути, там є дискусія, да? Січеславська область там, чи Дніпровська.
Все це має бути проговорено і вирішено, і ця справа таки доведена до кінця. Бо виходить, знаєте, як на Росії, там Санкт-Петербург і Ленінградська область, у них досі Ленінградська область. Ми не повинні бути подібними до окупантів. Макс Пор. Свято Покрова заснували на честь зняття облоги русів Константинополя. Цікаво, що ми святкуємо? Наш програш? Ну, друзі, це не потрібно сприймати так буквально. По-перше, це свято, як я вже сказав, з'явилося внаслідок легенди. Тобто, як історичний факт, науковий, сприймати його, повірте, складно. Так? Це насамперед християнська, це релігійна традиція. Це по-перше. По-друге, немає 100% доказів, що це була облога саме русами. Там є варіанти, що це, можливо, були араби. Можливо, булгари, скажімо так, з ким постійно Візантія воювала. Тому ця подія, вже легенда, дала поштовх православній, так, ну, християнській, точніше, так, традиції, а у нас вона була запозичена, прижилася, дуже добре прижилася. Тому якщо, почавши ще з доби козацтва, це свято дійсно було настільки нашим, настільки прийнятим нашими військами, нашими захисниками, то чому би і ні? Не бачу тут ніяких проблем. Ярослав Лоєр. Чому Антанта не підтримала незалежність України, натомість визнала незалежність Польщі? Ну, дуже багато причин, так, але... Ну, давайте, якщо найголовніше, то Антанта від самого початку брала курс на відновлення дореволюційної Росії. Не обов'язково в формі Російської імперії, але вона підтримувала білий рух. Тобто, головна задача була знищити більшовицьку Росію. Чому? Тому що насамперед, ну, як і завжди, в основному є бізнес-інтерес. Росія була країна, куди вкладали перед революцією, перед Першою світовою колосальні інвестиції в її економіку. І найбільші інвестиції йшли від Франції. Чому ж такий тісний союз був в Антанті Франція-Росія? Від Бельгії, від Британії також. Але була там ще і США присутні, і інші. Більшовики, вони повністю обнулили виплати всіх цих боргів. Білогвардійці обіцяли, що після своєї гіпотетичної перемоги вони всі зобов'язання виконують. І, звичайно, що їх підтримували. Ну і крім того, сама ідея більшовизму просто лякала суспільство Західної Європи, суспільство там, Америки, скажімо, тому що це була ідея світової революції. Грубо кажучи, потрібно повалити всі уряди, розпалити світову пожежу, щоб пролетаріат всюди захопив владу. Це маса крові і насильства. Україна просто ще один був важливий фактор. Мало знали про неї, мало знали про український рух. Дуже багато хто взагалі не знав, що український народ чи українська нація – це щось абсолютно окреме. Так? Ми бачимо, що і зараз, ну досі принаймні, в світі про Україну не так багато знали. Теж ми це вже проговорювали на багатьох випусках, стрімах, що дуже часто плутали Україну з Росією, чи це там десь близько Росії, чи близько Польщі. Уявіть собі, понад 100 років тому, коли дуже довго не було української державності, яким було сприйняття українського народу в світі? Поляки, звичайно, вони були набагато відоміші, набагато активніші, вони мали дуже довгу стабільну традицію державності, яка насправді не переривалась повністю навіть в 19 столітті, тому що існувала в формах там, царства польського, Краківської республіки, Великого герцогства Варшавського, Конгресової Польщі там, на початку 20 століття. Українці, на жаль, не мали, була така лакуна в 19-му. Початку ХХ століття, коли ми опинилися під імперіями, відбувався процес асиміляції, деукраїнізації, там, зросійщення, спольщення. І наслідки цього очевидні. Про Україну менше знали, в неї мало хто вірив, тому відповідне було і ставлення. Але якщо говорити ще й про Польщу, то Польщу особливо активно підтримала Франція. Франції була потрібна сильна Польща для того, щоб протистояти в першу чергу Німеччині. Аби затиснути Німеччину ще й зі Сходу.
Тому був такий розрахунок. Ми підтримуємо, робимо сильну Польщу, хай вона буде потужна, і буде таким бар'єром. З одного боку тиснутиме на Німеччину, з іншого боку стримуватиме більшовиків. І буде нашим партнером на сході Європи. Я бачу, друзі, дуже багато пропозицій тем у чаті. Я вам дуже вдячний, тому що я б, мабуть, стільки не зміг би придумати. Безумовно, не зміг би. А завдяки вам маю можливість суттєво поповнити свій список майбутніх тем для розгляду на історії без міфів. Даніель запитує... Чи можемо ми розповісти про історію використання коноплі на Запорозькій Січі? Класна тема, але треба поритися в джерелах, може щось знайдемо. Так. Погано, що 100 років тому не було інтернету, пише Роман Іванишин. Погано, звісно. Звісно, що це погано. З іншого боку, інтернет – це простір для шалених маніпуляцій різноманітних, інформаційних. Ми це чудово бачимо. Колись були сподівання, що доба інтернету переверне світ, стануть доступними всі знання, бібліотеки, будь-які книжки, будь-які інформаційні ресурси, люди стануть дуже розумні, і життя покращиться. Бачите, історія показує, що все не так. Насправді, навіть за доби інтернету можна, навпаки, ще ефективніше маніпулювати людською свідомістю, по-перше, а по-друге, кожна людина обирає собі лише якийсь вузький сегмент, який її цікавить, або який відповідає її уявленню про життя. І дуже часто важко достукатися до чогось іншого. Маша Ро, як вам лекції Тіма Снайдера? Хороші лекції, рекомендую подивитися, тому ще раз нагадаю, канал Хмаринка Science зробив український переклад лекції, а хто розуміє добре англійську або хоче її вивчати, посилювати свої знання і володіння англійською, то дивіться в оригіналі на YouTube-каналі Єльського університету. Ці лекції викладені. Дорогі друзі, я щиро вдячний вам за увагу. Вітаю всіх із Днем захисників і захисниць України. Підтримуйте наших захисників, наші Збройні Сили та всі інші силові структури. Зараз ми маємо бути єдині, як ніколи, допомагати здобувати нашу спільну перемогу над російським окупантом. До наступної зустрічі. Слава Україні!